9. Підсумовуємо головні новини ранку середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Сьогодні Україна вшановує пам'ять військових, які загинули в Іловайському котлі. Наприкінці літа 2014 року там тривали запеклі бої між українськими добровольчими батальйонами та бойовиками, на підтримку яким надійшли російські регулярні війська. Тоді загинуло 366 наших захисників. Якогось стратегічного значення він для нас не мав. Так, начальник генштабу Віктор Муженко відгукується про Іловайськ зараз. Але у серпні 2014-го саме там відбулися найзапекліші бої за увесь час протистояння на Донбасі. Виконувати бойові завдання в районі Іловайська тоді доручили добровольчим батальйонам. Підтримували їх невеликі підрозділи Збройних сил України, усього близько 1500 військових. Наступати на Іловайськ почали всередині серпня. Ситуація склалась таким образом, що ніхто навіть не міг собі представити, що буде вторгнення російських військ. Всі, від командувача, від генерала Хомчука до останнього солдата, я сподіваюся, і вірили, і розуміли, що найближчим часом, як буде закінчено звільнення території Донецької та Луганської області, так і буде відновлено мир, розпочнеться розбудова цієї території. Протягом тижня добробати намагались звільнити місто. Тривали запеклі бої. Зрештою, українські військові опинилися в оточенні ворога. Противник, оцінивши загрозу знищення своїх гібридних формувань, 24-25 серпня з різних напрямків ввів на територію України до 8 батальйонів тактичних груп загальною чисельністю понад 4 тисячі осіб. Сам Іловайськ, як населений пункт, це був просто одне із тактичних завдань цієї операції. Тобто якогось стратегічного значення він для нас не мав. Особливо вже в серпні місяці, коли ми контролювали Кутійніково, а Кутійніково дає нам можливості перерізати якраз залізничне сполучення з Росією. 28 серпня Кремль пообіцяв надати українським військовим так званий «зелений коридор». На вимогу Москви армійці мали виходити беззбройними. Та коли 29 серпня українські колони рушили, російська артилерія впритул розстріляла вояків. Хто направив добровольців захищати Іловайськ, з'ясовували прокуратура та парламентська комісія. Єдиного висновку не дійшли. Що ми побачили, коли ми йшли цим зеленим кровавим коридором, я особисто своїми очами бачив, як наносились артилерійські удари по позиціях росіян, як літали наші літаки, один, по-моєму, був навіть збитий, виходячи з можливості, які були на той момент. Збройні сили намагалися хоч щось зробити. За офіційними даними військової прокуратури, в Іловайському котлі Україна втратила 366 армійців, 429 були поранені, 300 потрапили до полону бойовиків, 150 вважають зниклими безвісти. А ось за іншими даними, на полі бою полягло близько тисячі бійців. Торік влітку Генпрокуратура України передала до Міжнародного кримінального суду матеріали розслідування про масове вбивство бійців ЗСУ російськими військовими. Ольга Коростельова, Ігор Левинок, Вадим Свиридонов. Новини, телеканал «Інтер». Без втрат минула попередня доба на Донбасі. Російські найманці відкривали вогонь понад три десятки разів. Прицільно били з БМП, гранатометів і кулеметів на окремих напрямках із танків та потужної ствольної артилерії. Зокрема, гаряче було біля Авдіївки, Мар'їнки і Широкиного. І уже двічі противник відкривав вогонь від початку доби. Тож стверджувати, що на Донбасі повною мірою настало шкільне перемир'я, поки що зарано, кажуть у штабі ООС. Кількість ворожих атак із застосуванням заборонених калібрів за останній тиждень зросла утричі. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хук. За його словами, основними гарячими точками залишаються район Авдіївки, Донецький аеропорт, околиці Світлодарська, Маріуполя та Жолобка. Загальна кількість порушень режиму тиші за минулий тиждень – 5500 разів. Важке озброєння та позиції збройних формувань розташовані надто близько до населених пунктів. Це ускладнює проведення ремонтно-відновлювальних робіт. У Празі під посольством Росії відбулася акція на підтримку Олега Сенцова. Понад півсотні учасників тихого протесту
пронесли портрети режисера вздовж кварталу російської дипломатичної місії. Марш тривав 107 хвилин, саме стільки триває голодування українця у російській в'язниці. Згодом активісти передали фотографії Сенцова працівникам посольства. На Харківщині затримали чоловіка, який убив таксиста. Нападник – раніше засуджений 30-річний житель Краснограда. За інформацією поліції, він підійшов до водія таксі і вдарив його ножем. Потім сів за кермо і поїхав на викраденій автівці. За кілька годин правоохоронці встановили особу зловмисника. Йому загрожує довічне ув'язнення. В Івано-Франківській області лікарям затримують зарплати. Дехто не отримав грошей ще за червень. А за несплату податків медзаклади ще й почали штрафувати. І суми санкцій сягнули вже мільйонів. Хто заганяє медицину в боргову яму і чи є шанс з неї вибратися, розкажуть наші кореспонденти. Марія Сигіль працює молодшою медсестрою в Солотвинській райлікарні. За свою роботу в хірургії отримує мінімалку. Та й ту востаннє платили ще 3 місяці тому. Жінка виживає лише завдяки домашньому господарству. У мене, наприклад, є корова. Я її роблю сир, сметану, молоко. Я везу до обласного центру. За рахунок цього я можу собі дозволити купити продукти харчування. Не то, що там десь щось. Город та худоба – майже для всіх працівників цієї лікарні основний спосіб вижити. Та без зарплати все одно ніяк. Я так само не маю, чим дітей от до школи йдуть. Я ще нічого до школи дітям не купляла, бо я ще не мала за що купити. Так само комунальні послуги треба платити. За словами головного лікаря, борг і зарплати сягнув уже понад 3 мільйони гривень. І далі росте. До кінця року їм не вистачає 4-місячних фондів зарплати. Мені, людям сьогодні стидно дивитися в очі, а люди працюють на мінімальну зарплату, і тих нещасних 3 тисячі, які вони заробляють, розумієте, і вони їх не беруть. Через відсутність коштів медзаклад не зміг вчасно сплатити всі відрахування. І за це їм призначили штрафні санкції – майже 80 тисяч гривень. Парадоксально є те, що держава не дає і той же час забирає. Пояснюю. Наприклад, є такий, ми платимо зарплату і сплачуємо податки. Не маючи призначень, не маючи коштів, ми до 20-го числа наступного місяця не можемо заплатити. Схожа ситуація в інших медзакладах області. В Косівській райлікарні сума штрафних санкцій сягнула вже майже 2 мільйонів гривень. І щодня набігає пеня 0,5%. Якщо б я уклав ці кошторисні призначення, що дали, мені треба десь 35% скоротити. Це треба вже цілі відділи закривати. У мене в кожному відділі по одному посту, вже менше не може бути. Заборгованість перед медпрацівниками в області – понад 33 мільйони гривень, а у вересні сума зросте більш ніж вдвічі. З власних надходжень, з виконання власних повноважень направляти кошти на заробітну плату, навіть якщо б ми 100% направили перевиконання на заробітну плату, серйозно цих коштів не вистачить. Ми будемо апелювати до Кабінету міністрів України щодо збільшення субвенцій, дотацій для виплати заробітної плати. Відповідне звернення депутати планують направити до уряду вже на наступній сесії облради. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Харкові суд відпустив водія, який взимку на пішохідному переході на смерть збив 17-річного хлопця та ще й втік з місця ДТП. За вбивство Тиграну Енгібаряну загрожували 8 років тюрми, та суд першої інстанції призначив йому лише 3. Адвокати підсудного оскаржили рішення, і напередодні апеляційна колегія суддів звільнила заарештованого з-під варти, замінивши тюремний строк на 3 роки випробувального. До того ж, Енгібаряну зарахували термін покарання 7 місяців, який він просидів у СІЗО. Один з доводів, яким аргументували апеляційні скарги свої адвокати, те, що на даний час в нього ряд тяжких захворювань, і зі слідчого ізолятору надійшла довідка, яка це підтверджує. У Чернівцях побилися водій таксі та начальник одного з управлінь обладміністрації. Сталося це на очах у жінки-пасажира. Що не поділили чоловіки, з'ясовували мої колеги. Це було страшно, раптово. Це нагадувало 90-ті роки, коли підрізають машини, вилітають якісь хлопці з бітами. Правда, тут не було біти. Ну, принаймні, я її не бачила.
того наговорювати ми не будемо, правильно? Але це було насправді настільки страшно, що я навіть в цей час боялася за своє життя. Так ситуацію на дорозі описує Катерина Пономарьова, яка їхала у таксі на роботу. Викликала знайомого водія, але не встигла проїхати і кілометра, як раптом перед машиною вискочила інша автівка. Підрізавши таксиста, водій іномарки різко загальмував і вийшов з'ясовувати стосунки зі стосанами. Зеркала, що бачиш? Баран. Баран твоєї мами син. Дом. Катерина запевняє, таксист швидкість не перевищував і правил не порушував. Я не бачила ще ніколи, щоб людина підбігала до двері водійської, починала її трусити, в цей час намагатися вдарити водія кулаком, і в цей час ще він став проговорювати, що попробуй, що там мені зробити, у тебе будуть проблеми. Коли Катерина виклала відео на своїй сторінці у соцмережі, знайшлися й очевидці інциденту. А у водієві іномарки користувачі упізнали співробітника обладміністрації. Ось він, Володимир Дяченко. Уже кілька років очолює відділ роботи зі зверненнями громадян та доступу до публічної інформації. Запевняє, таксиста не підрізав, просто йшов на обгін. А він не поступився дорогою і спровокував конфлікт. Він порушив правила дорожнього, тому що коли я вже вийшов на обгон, він мав би мене пропустити, а не починати без поворота, не подивившись у дзеркало, починати об'їзд припаркованого автомобіля. Розумієте? Ніхто з учасників конфлікту поліції не викликав. Помахавши кулаками, водії роз'їхалися. А ось психологи запевняють, така агресивна поведінка на дорозі може закінчитися трагедією. Агресія, яка була на відео, явно не відповідала ситуації. Я боялася бути поряд біля цих людей, знаходитись в цій ситуації. Користувачі соцмереж, які переглянули скандальне відео, традиційно розділилися на два табори. Одні сварять чиновника, інші ж вважають, що таксисти самі часто винні у такому ставленні до себе. Катерина Стрюкова, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини, телеканал Інтер. А у Києві напередодні побилися футбольні фани. Поліцейські затримали 9 учасників конфлікту. Сутичка сталася в одному з пабів. Хто її розпочав, з'ясовують слідчі. Чи були травмовані під час бійки, не повідомляється. Нагадаю, учора на стадіоні Олімпійський в Києві відбувся футбольний матч Ліги чемпіонів УЄФА між київськими «Динамо» та нідерландським «Аяксом». Команди зіграли в нічию з рахунком 0-0, але за сумою 2 зустрічей у груповий турнір Ліги чемпіонів вийшов «Аякс». Чехія не прийме більше жодного біженця, оскільки допомагає мігрантам з України. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Андрій Бабіш під час перемов із очільниками урядів Італії і Мальти. Запевнив, Прага вже готує програму, яка пришвидшить працевлаштування українців. Щодо інших шукачів притулку, Бабіш зазначив, слід розробити комплексний план дій між усіма країнами-членами ЄС. А один із ресторанів Нью-Йорка бере на роботу лише мігрантів. Сюди вони можуть прийти без будь-якого досвіду. Усього, що треба вміти, їх навчать уже за кулінарним столом. У цьому ресторані на розі однієї з нью-йоркських вулиць працюють лише мігранти. Біженців із Ямайки, Венесуели, Сенегалу, Пакистану, Сирії та десятків інших країн сюди беруть навіть без досвіду роботи. Головне – мати дозвіл працювати у США та прагнути розвиватися, каже керівництво ресторану «Факел Емми». Їжа – це поняття універсальне. Мої спогади куховарства із мамою чи бабусею у Мериленді не відрізняються від чиїхось із Буркіна-Фасо. Це справді можна використовувати як інструмент розвитку. Персонал у цьому ресторані змінюється щодва місяці. Усе через те, що «Факел Емми» – це лише своєрідна тренувальна база для мігрантів, які хочуть знайти роботу в нью-йоркських закладах харчування. 8 тижнів тут їх навчають основ кулінарії та обслуговування клієнтів. Керівництво ресторану пропонує курси англійської та готує до майбутніх співбесід. А ще допомагає працевлаштуватися, адже має зв'язки з багатьма місцевими шеф-кухарями. І все це задарма. До того ж, усі працівники ресторану отримують зарплатню. Сподіваюся потрапити в один з найкращих ресторанів. Я не кажу, що цей поганий, але ж це лише класна кімната. Більшість учнів – це жінки, у яких ніколи не було змоги навчатися чи працювати поза домом у себе на батьківщині. Таких людей підшуковують соціальні служби, з якими співпрацює ресторан. У будь-якому разі вони стримко прогресують, зокрема, як особистості. Вилазять із своєї мушлі, звикають почуватися тут як удома і вправляються у кулінарних навичках. Це завжди цікаво. Кожна людина зростає по-своєму.
Вони приходять сюди, і ми їм кажемо, ти мусиш стояти на своїх двох. Ми тут, щоб тебе підтримати. А це твій шлях і твоя інвестиція у своє майбутнє. Бачити, як вони змінюються і стають впевненішими у собі, це надзвичайно. Ресторан, який стартував як короткостроковий проект, переріс у постійну соціальну програму. Керівництво факелу Еми стверджує, що всі їхні випускники добре працевлаштувалися в Нью-Йорку. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Міністр екології Франції, колишній журналіст і улюбленець народу Ніколя Юло заявив про відставку. Новина приголомшила французів. Що змусило урядовця піти на таке, розкаже Олена Абрамович. Це був звичайний радіоефір з одним із не ключових, але популярних міністрів у Франції. Ніколя Юло – колишній екоактивіст та телеведучий. Він відмовлявся від посади міністра екології тричі – за президентства Жака Ширака, Ніколя Саркозі і Франсуа Оланда. Але таки довірився команді Еммануеля Макрона. Втім, ненадовго. У прямому ефірі він заявив те, про що навіть не знав президент. Уперше я приймаю найскладніше рішення у своєму житті. Я не хочу більше сам собі брехати і не хочу, щоб мою присутність у цьому уряді сприймали як ознаку того, що ми робимо достатньо, аби розв'язати проблему кліматичних змін. Тому я вирішив покинути уряд. Ви серйозно? Так, я серйозно. Він запевнив, що добре ставиться до уряду і перепросив перед колегами. Пояснив, накопичились розчарування. Заходи з боротьби з кліматичними змінами надто дрібні. Французький прем'єр відставку прийняв та подякував міністру за роботу. А речник уряду здивувався і назвав рішення Ніколя Юло квапливим. Я не розумію, чому він іде у відставку, коли в нас було так багато успіхів за перший рік роботи саме завдяки йому. Справді, він не виграв усі свої битви, але це буває у всіх міністрів. Саме за міністерство Юло президент Макрон дав блискучу відповідь Дональдові Трампу, перефразувавши слова американського президента про велику Америку на свій лад і ставши на захист кліматичної угоди. Ми впораємося, бо ми віддані своїй справі наповну. Де б ми не жили, ким би не були, у всіх нас однакова відповідальність. Зробімо нашу планету знову великою. У відставку Юло пішов саме після заяви уряду щодо послаблення законів про полювання. Ініціативі, яка мала би підвищити підтримку Макрона серед селян. Тепер відставка міністра екології може навпаки обвалити й без того слабкі рейтинги французького президента. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу Інтер. 145 тонн томатів підготували в Іспанії до традиційної помідорної битви. 6 вантажівок завезли їх до містечка Буньйоль, де сьогодні пройде фестиваль томантина. Місцевим це додало клопоту, вони змушені зводити конструкції з дерев'яних блоків та пакетів, аби помідори не вимастили будинки. Щороку в одній із найвідоміших іспанських народних розваг беруть участь понад 20 тисяч людей. Баталія розпочнеться сьогодні о півдні. Бажаю вам легкого дня. О 12:00 дивіться новини з Ольгою Бондарчук, а я кажу вам до завтра.